Показова допомога фігуранту Сімферопольської справи про тероризм Узеїру Абдулаєву окупаційна влада відмовлялася надати належне медичне лікування. Він у критичному стані і перебувати у медчастині слідчого ізолятора не може. Потребує комплексного обстеження і лікування. Сьогодні вранці стало відомо, що його таки доправлять до лікарні. Втім, його лише кілька годин поспіль возили по медзакладах міста. Начебто брали аналізи і знову відправили до санчастини СІЗО. Кримсько-татарський політв'язень Узеїр Абдулаєв в критичному стані. Мати Абдулаєва прийшла до Сімферопольського СІЗО. Їй сказали, що сина госпіталізували в лікарню імені Семашко. Проте там вона його не знайшла. До пошуку приєдналися активісти. Разом об'їхали кілька міських лікарень, але там Узеїра Абдулаєва немає. Отправились в больницу, поскольку думали, что, возможно, нужна будет финансовая помощь, или, может быть, организовать горячее питание Узеиру. Но когда мы приехали, обратились в приемный покой, то оказалось, что такой человек не поступал. Затем мать Узеира сказала, что, возможно, он находится в 6-й или в 7-й горбольнице. Проверили журнал регистрации, поступал ли такой человек сегодня. Говорили, что такой человек не поступал сегодня. Сама дружина політв'язня Узеїра Абдулаєва бачила минулого року в серпні. Його звинувачують в участі забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. У жовтні 2016-го в будинках Узеїра Абдулаєва та ще 4 кримських татар – Рустема Ісмаїлова, Тімура Абдулаєва, Еміля Джамадінова та Айдера Салідінова – ФСБ провели обшук, а потім їх затримали. У родини стверджують, справа проти них сфабрикована. Незаконне тримання Узеїра Абдулаєва в ізоляторі вплинуло на його здоров'я. У нього цукровий діабет. У него периодически образуется гниение на теле, и врачи, зная о его состоянии, скрывали от нас. Это питание, которое получает Узеир в СИЗО, оно ему просто противопоказано, и это даже мягко говоря. Сахар для него является ядом. Сам по себе этот диагноз, он предусматривает строжайшую диету. Напередодні адвокат Мамед Мамбетов відвідав Узеїра Абдулаєва. Розповідає, стан здоров'я критичний, пересувається він лише за допомогою палички. Вся нога у него опухшая, в болячках, печет очень сильно, он говорит. Передвигается только при помощи палочки. Глядя на эту ногу, то есть учитывая, что у него сахарный диабет, и вот эти болячки, которые я увидел, он не показал на ноге эти болячки, я понимаю, что там до гангрен недалеко. Не дай бог, конечно, это может закончиться страшной бедой. Кілька годин поспіль Абдулаєва возили по лікарях, начебто робили аналізи. Повідомила його мати Диляра Абдулаєва. Згодом майже непритомного Узеїра знову доправили до медчастини ізолятора. Лікування завершилося. Я пробилась к начмеду, сказав, что он меня ждет, что это важно. Начмед Алексей Палыч говорит, что сделали УЗИ сосудов. Исключают тромбы и вообще сосудистые заболевания. Это со слов начмеда. Спросила про сахарный диабет, как в такое короткое время можно сделать анализы и могу ли я вам верить, на что он говорит «да». Существует врачебная тайна, но я от вас ничего не скрываю. Возили они в Семашко. Переведення Абдулаєва до медчастини СІЗО – звичайна імітація лікування, переконані в Меджлісі. Рефат Чубаров підкреслив, що цей випадок повинен навчити нас, що без уваги ні на один день не можна залишати політв'язнів. Любой человек, любой, который закрыт российскими оккупационными властями, под каким бы поводом ни было, он находится, его жизнь находится под прямой угрозой. Мы просим всех родственников, особенно жен и матерей, держать с нами связь в любом случае. Пусть они не стесняются, даже если они ошибутся. Нам надо вовремя заметить вот эту угрозу, которая нависла над конкретным человеком. Вот над Узеиром Абдулаевым эту угрозу мы все вовремя не заметили, и поэтому вот такое у него критическое состояние. У Узеїра Абдулаєва 4 дітей, найстаршому 13, наймолодшому 2 роки. Щодня вони чекають батька, не бачили його з моменту арешту. Я очень сильно его люблю и обнимаю. Ельвіна Сідбулаєва, Сергій Крапищенко, Заман, АТР.